Насправді всі мої колеги, вони дуже глибоко вивчають ці речі, вони уважно дуже стежать за тим, хто чим займається, на якому етапі зараз є. От. І це правильно, тому що це частина життя письменника. Вона складається, життя письменника складається з двох частин. Це письмо, а друге – це читання і аналізування. Тобто важливо не тільки прочитати, але ще й проаналізувати те, що ти прочитав, і зрозуміти його. Ну, як коли ми щось їмо, важливо це перетравити. Так само з книжками. Так. Зараз це була вимушена пауза. Буквально от останніми днями я дописую чи закінчую редакцію роману. Роман вже дописаний, зараз я його редагую. А найцікавіше, що роман досі ще не має назви. Це така буде інтрига для глядачів. Іноді я знаю назву практично спочатку. А в цьому випадку, ну, чомусь інтрига бережеться до самого кінця. Навіть для вас особисто. Навіть для мене самого. Книга про любов, безумовно. Про головного героя, який намагається подолати самотність, подолати, відшукавши любов. Але якщо брати сюжетний план, то книга про майбутнє і людей, які намагаються творити майбутнє. Це книга присвячена футурологам, футуристам, людям, які вивчають різні футурологічні студії проводять. Книга нас повертає у 2010 рік. 2010-2011 роки, якраз напередодні Революції Гідності в Україні, в Україні і в Росії був великий сплеск такої футурологічної активності. Дуже багато обговорювалось те, як може розвиватися там, наш регіон, чи може існувати окремо український проєкт, як може розвиватися Росія, як можуть розвиватися технології і так далі. І мені пощастило стати свідком цих інтелектуальних баталій якоюсь мірою. І книга значною мірою про них, про інтелектуалів, які тоді будували бачення розвитку світу, не тільки України, але в цілому, про їх конфлікти, про, ну, фактично про такі битви філософів. Це роман також про ідеології. Не про ідеологію якусь, а про ідеології, як вони стикаються, як вони конфліктують між собою. І це також історія про віру, тому що віра, врешті-решт, визначає те, за ким людина йде. І один з героїв, він слідом за кимось відомим, за Уайтхедом, Альфредом Уайтхедом, таким філософом, він повторює, що віра – це є момент найбільшої самотності людини, там, де людина залишається найбільш самотньою. І, власне, ця історія – це історія людини, головного героя, який хоче повірити, який хоче спробувати подолати цю самотність віри через, і він, значить, він шукає, ну, він, це книга про шлях, я не знаю, як це шукати, сказати. А поки немає назви, бачите, ми маємо такі епізоди, і може це краще, тому що це, не хочу робити спойлер, нехай читачі почитають вже в осені, а книга буде в продажі, я сподіваюся.